Ви зараз присутні в історичному таборі на фестивалі «Друтені комедія Валіс». Він присвячений 1398 році, коли саме Україна входила, частина земель України входила в склад Великого князівства Литовського. І в 1390 році, коли воєводою краковським і господарем Подолія був пан Спитка з Мільштина, він збирав війська для того, щоб рушити далі на Київ, а далі звідти на бій на річці Ворскла. Тобто ми робимо, нібито всі ці війська збираються, тут у них відбувається мойстра, військові якісь вправи, так само і турнір. Ну, лицарі приїхали, то без турніру неможливо, тому буде і лицарський турнір. І от саме такий військовий стан, військовий табір ми і реконструюємо. Прямуємо далі табором. І у нас є декілька гостей. Наприклад, оце табір гостя з Франції, з Бургундії саме. У них досить великий і красивий двір, ну, як у французів мають бути. Можна подивитися, що там заглянути, що ж вони там роблять. А я так розумію, у них зараз урок каліграфії. Як ви можете бачити, табори і шатра, намети можуть бути як великими, так і маленькими, і дуже маленькими. І кожен обирає собі, як той скарб з собою вести. Хтось хоче покрасивіше, хтось хоче попростіше. І так було, і так можна. От розписані, дуже були популярні розписані шатра, але я розуміла, що це для дуже заможних людей. І не кожен мог собі таке дозволити. Це пан Гжегаш. Він приїхав до нас з Польщі і от продає свої шнурки, які зроблені на от такій віделочці. Тобто вони мають все, навіть деталі деякі треба робити вручну, тому що саме так робили в ті часи, щоб не використовувати якихось сучасних там шнурків або тому саме тому. Він їх робив сам і тепер продає для того, що хто не може або не встигає зробити. Зараз ми прямуємо в гості до павільйону пані Данути, кщонжни, місця вільможний кщонжни Данути, Магдалена Зілінська, вона теж з Польщі, і вона обрала собі такий образ, або ну, образ Данути сестри Вітольда, Вітовта. Тобто Вітовта, і намагається робити дуже заможну пані. Ми бачимо по її костюмі, що у неї дуже багата, дуже дорога тканина, золота ткана тканина, у неї прикраси, у неї той самий крузовер, але трошки іншого типу. І у неї є свій почет, у неї два великих тенти. Ми мало знаємо, як жили в таборах, проте просто своїм досвідом, коли потрібно харчуватися, коли потрібно щось готувати, щось робити, десь спати, звідси вже ми трошки починаємо поглиблюватися в ту історію, тому що люди тоді і люди зараз хочуть їсти, тому деякі дуже прості роблять кострові набори. Тобто ми можемо готувати тільки на кострах. От, використовуючи різного типу котли, різного типу кострові набори. Там більш складний в тому таборі, тому що на декілька людей вони підвішують на ту конструкцію різні котли і таким чином готують собі їжу. В таборі не може бути ніяких сучасних речей. Весь пластик, все, що виглядає яскраво, з паперу або щось, все це або ховається, або переливається в дерев'яні, волов'яні, різний посуд. Це робимо і не тільки заради картинки, а заради себе, тому що ми створюємо для себе те правильне кіно, якого немає ні в Голлівуді, ні у нас в Україні.
І хочемо ще показати, що середньовіччя воно може бути, воно і було, і є, воно яскраве, воно різнокольорове, різнобарвне, красиве. І багато є спеціалістів, які можуть познайомити взагалі широкий загал про цей період, тому що про середньовіччя навіть у школах розказують дуже мало. А в цей період, в кінця 14 століття, коли українські землі входили в склад Великого князівства Литовського, це був той період, коли ми найближче були до Європи, коли ми, ну, тобто цей період, ці землі, вони були, входили в склад європейської цієї цивілізації, висококультурної цивілізації, і ми були однією з її частин.